Президент Володимир Зеленський щойно провів переговори з місією Міжнародного валютного фонду. Цього року Україна мала отримати 2 транші. Чи не відмовилися представники фонду від своїх планів, розкаже наша кореспондентка Марія Петрик. Вона зараз біля адміністрації президента. Тож, Марія, як минули переговори і коли Україна отримає наступний транш? Анно, про мільярди доларів Україні від МВФ сьогодні не йшлося. І Володимир Зеленський зустрівся з представниками Міжнародного валютного фонду сьогодні близько 16-ї години. Перемовини йшли десь 1,5 години. І після цього про деталі цієї зустрічі нам розповів колишній міністр фінансів, а від сьогодні очільник РНБО Олександр Данилюк. Ми презентували наш порядок денний, як ми бачимо розвиток країни, як ми бачимо нашу співпрацю. Повністю співпадають позиції, тому що перші кроки – це рішення спрямоване на боротьбу з корупцією, на перезапуск судової реформи, на переформатування правоохоронної системи. Саме реформа щодо боротьби з корупцією в Україні і була однією з основних умов щодо надання чергового траншу Україні. Серед вимог МВФ до України також було підвищити ціну на газ для населення до ринкової, реформувати банківський сектор, зменшити дефіцит державного бюджету. Також до цих вимог додалися запровадити кримінальну відповідальність за незаконне збагачення. Передостанній транш – це $1 мільярд. МВФ надав Україні, попри те, що Київ не виконав 3 з 11 вимог. І то ті, що виконав, то не повністю. До кінця року Україна б мала отримати іще 2 чергових транші. Також дочасні вибори до парламенту на співпрацю з Міжнародним валютним фондом жодним чином не вплинуть. Про це заявив Данилюк. Програма «Стендбай», яка ухвалена між сторонами, між Україною та МВФ, діятиме і надалі. І нам щодо цього хвилюватися не варто. Її термін завершується на початку наступного року. І обсяг позики – це майже $4 мільярди. Вже на тепер Україна отримала майже 1,4 мільярди. Тож за цей час, за 2 тижні, поки місія МВФ була в Києві, мала переговори ще з багатьма представниками уряду і вже в четвер поїде з України. Анно. Дякую, Марія Петрик. Про зустріч президента з представниками МВФ, про конкретні дати та суми не йшлося.